Всім привіт! Мене називають Сергій Танчинець, я є лідер гурту «Без обмежень». Ми розпочинаємо великий український тур на підтримку нового альбому, який називається «5 хвилин». Тож дуже на вас чекаємо, приходьте на концерти в своєму місті. «Без обмежень». Мужні та відверті рок-романтики їдуть у тур з новим альбомом «5 хвилин». Деталі на сторінках гурту у соцмережах.